10 квітня у обласному центрі проходив чемпіонат Черкаської області з настільного тенісу. Брали участь діти віком від 13 років і молодші. Нашу Смілу представляв Андрій Шевцов, 2010 року народження. На змаганнях він посів 3 місце і був відібраний в збірну команду Черкаської області. Тепер, відповідно, Андрій буде брати участь в чемпіонаті України з настільного тенісу. Займається юний спортсмен у клубі настільного тенісу «Енергія» Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості. Тож про його наполегливість і старання керівник цього клубу Світлана Цьома знає як ніхто. Андрій Шевцов в мене займається з 1-го класу, він 2010 року. І, скажімо так, він дуже такий трудяшка. Він ніколи не плаче, не ниє, він став, грає, що тренер каже, він все робить. І тому, знаєте, як кажуть, як ти працюєш, так результати приходять. Ми неодноразово приймали участь і в чемпіонатах міста нашого Сміли, де він займав призові місця. Ми приймали участь, нас запрошувала місто Черкаси, до себе у них відкриті змагання проходили, де і в США. Він також там займав призові місця. І 2 роки тому назад ми вибороли таку путівку в збірну команду Черкаської області і приймали участь в чемпіонаті України у місті Чернігові. Це перші наші були чемпіонати України, тому що там з'їжджається 16 команд України, це високі досягнення. Звісно, це було для нас перше. Було 32 хлопчики, ми 20 місце зайняли в особистому. Команда не попала у восьмерочку, але, як завжди, знаєте, маленькі діти, вони починають свої перші ці кроки для того, щоб обкататися, побачити, що це таке, коли ти зал 17 столов, це дуже такий високий показник для них, і це хвилююче, скажімо, треба цей психологічний бар'єр трошечки його поборювати, скажімо так, бо і доросла людина, коли попадає на змагання, завжди тіряється від такої кількості людей, столів і всього. Ми приймали уже теж і в Черкаській області змагання, він займав призові місця. Які у вас прогнози на цей чемпіонат? Що ви бажаєте своєму учню? У вересні ми не попали. Такий був саме чемпіонат України, він проводився. Я не попала із-за роботи і не змогла повести Андрія. І ми не приймали участь в Черкаській області команда, яка виступала від Черкаської області. Вони посіли 5 місце. Тому мені хочеться вважати, що все-таки Андрій в команді принесе результат. Хотілося б нам командою зайняти призове місце від 1-го до 3-го. Тобто там хороший зараз склад команди. Один хлопчик від міста Черкаси, він зайняв 1-е місце, Гриценко Артем. 2-е місце хлопчик з Уманського району. Такі хлопці наче завзяті, бойові, і тому мені хочеться розраховувати, що наша команда зможе зайняти призове місце. В особистому заліку прогнози такі, мені хотілося б, щоб він десяточку потрапив. Тож побажаємо успіху Андрію Шевцову в наступному випробуванні вже на чемпіонаті України з настільного тенісу. Ці змагання будуть проходити 19-23 травня у місті Запоріжжя.